Моя кохана. Ти неймовірно важлива для мене. І в цілому світі немає іншої людини, якій би я настільки міг би відкритися, настільки би довіритись. Я хочу сказати тобі, що те, що ми разом сьогодні, буде продовжуватися десятиліттями. Я хотів би, щоб ти була єдиною опорою, рукою, якою буде тримати в своїй руці все своє життя. Я тебе кохаю. Зараз сльози навертаються, тому що настав цей момент. Тепер ми з тобою разом назавжди. Я обіцяю бути вірною дружиною. Завжди і в усьому тебе підтримувати. Навіть в усіх твоїх божевільних починаннях і ідеях. Дякую, що щасливлюєш мене своїм коханням і своєю любов'ю. Дякую тобі за те, що ти є. Вінчається раба Божа Ольга з рабом Божим Давидом во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славу і честю вінчай їх. Рідні і близькі, вітайте наші дорогі християни. Доброго, щасливого, Богу благословення на цьому. Слава тобі, діточок!